Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про роботу музею АТО у Дніпрі. В нашій студії старша наукова співробітниця музею АТО Тетяна Войцеховська. Тетяна Войцеховська – історик-науковець, старша наукова співробітниця відділу музею АТО. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю архівознавство. Навчається в аспірантурі за спеціальністю історія та архівознавство. Заміжня – улюблені страви, українські кухні, хобі, читання художньої літератури, подорожі. Тетяно, вітаю вас в нашій студії. Тетяно, тож першому музею АТО у Дніпрі вже виповнилося 4 роки. Так. Як давно ви працюєте в музеї? Працюю з самого початку створення. Сама ідея створення такого музею, вона виникла у лютому 16-го року. І якраз в цей час я прийшла працювати до музею. А уже в травні, 23 травня 2016 року, вже була відкрита перша частина музею. Це експозиція «Просто небо шляхами Донбасу». Тобто ви от з самого початку так. розробляли всією робочою групою так саме ідею створення музею, як він буде виглядати і взагалі що там буде відбуватись? Робоча група була надзвичайно велика, це понад 200 осіб, це і історики, волонтери, військові, науковці, консультанти, там надзвичайно великий внесок багатьох людей. Моя робота, вона більше полягала в допомозі створення саме зали пам'яті. Саме зараз ви працюєте лише по залі пам'яті? Ні. Чи взагалі по всім проектам, що стосується нашої роботи. Зрозуміло. Тетяно, 11 серпня 2020 року от нещодавно в музеї АТО відбувся воркшоп «Сучасний досвід роботи музею з нагоди створення в Донецькій області музею російсько-української війни». Так. Що це взагалі за музей і на якому етапі створення цього музею? Перша зустріч вона відбулася у Донецькій облдержадміністрації 8 липня цього року. Нас запросили музей АТО і адміністрацію нашого музею саме як консультантів, тому що у нас, напевне, на всю Україну найбільший такий досвід створення великого не просто виставкового проєкту, а саме музею, який присвячений такій тематиці російсько-української війни. І цей досвід є досить успішним. За час роботи нас відвідало понад 450 тисяч осіб. У нас декілька напрямків, які ми розробляємо, і саме цим досвідом ми ділилися з колегами. Після цієї поїздки у липні ми підписали меморандум про співпрацю з Донецьким обласним краєзнавчим музеєм, який зараз тимчасово знаходиться в місті Краматорськ. І в рамках цієї співпраці у нас пройшла перша зустріч. Тетяно, а от саме перший музей АТО, який є у Дніпрі, так, з'явився, саме перший, він єдиний взагалі в Україні? Ніде немає вже ось такого створення, можливо, чи започаткування, окрім в Донецькій області? Він, звісно, не єдиний, але він, напевно, найбільший і найперший, тому що інші музеї, вони не мають такої кількості залів, такої кількості експозицій, ну, такої кількості експонатів. Між Дніпровським національним історичним музеєм і музеєм АТО та Донецьким обласним краєзнавчим музеєм підписаний в Краматорську, на базі якого розробляється ось цей саме музей новий. Підписаний меморандум про співпрацю. Тобто ви зараз будете допомагати на основі свого досвіду у створенні цього нового музею. І взагалі, які перспективи створення в Донецькій області музею російсько-української війни?
які плани? От розкажіть, будь ласка, мабуть, знаєте. Ну, ці плани, ця справа, вона тільки-тільки почала втілюватись в життя. Взагалі, 8 липня в Донецькій області були тільки перші громадські слухання з приводу створення музею, обговорювалися можливі розміщення ідей того, де буде розміщуватись музей, їх три. Одне знаходиться на Карачун-горі, це місце, де були запеклі бої саме за телевежу. І ще два місця, які виглядають так, їх залишили саме з 14-го року в цих руїнах. І саме там можливе місце створити музей. Поки підбираються спеціалісти, поки розробляються ідеї того, як це виглядатиме експозиція, з чого саме вона буде складатись. Але, от як нам говорили, що дуже подобається сама ідея музею з декількох частин. І перша частина – це та, що під відкритим небом, тобто виставка техніки. Військові, вони пообіцяли допомогти. Техніка може бути дуже швидко привезена і, можливо, вже на 14 жовтня цього року, на День захисника, буде відкрита перша частина музею, тобто банери, техніка, а вже потім, на наступний рік, вже буде така повноцінна внутрішня експозиція на кшталт того, яка є у Дніпрі. Ви сказали, що у Краматорську були обговорення, громадські слухання. Так. Так? Яка ситуація взагалі була на громадських слуханнях? Чи підтримали населення саме ідею створення такого музею? Дуже активно підтримали, тому що це актуальна тема, вона дуже важлива. І, в принципі, музей АТО, він має бути в кожній області, в кожному місці, хоча б якась невелика експозиція, хоча б щось, аби можна було розповідати, приводити там школярів, розповідати саме про цю тему. І сенс громадських слухань полягав саме у виборі місця, тому що з приводу цього, я так розумію, дискусія, вона досі триває, де саме буде знаходитися експозиція. Тут 11 серпня, от саме коли відбувся цей захід, у вас була розгорнута екскурсія, так розумію, була лекція, саме напрямки роботи музею АТО та історія створення музею. От що саме на цій лекції розповідали, може коротенько поділитися. Так, звісно. Екскурсія у нас була, вона тематична і спеціальна, така саме для музейників. Тобто ми звертали увагу на всі аспекти, які могли зацікавити наших колег. А лекція – це більш таке вже практичне створення. Ми розповідали про концепцію, про склад робочої групи, про ті чи інші такі технічні нюанси саме з музейної справи і напрями, які в нас існують. Тобто, що музей – це не просто таке місце, де приходять на екскурсії і все. У нас надзвичайно багато напрямків роботи. Це і виставковий, це і науково-дослідний, це і комплектування фондів, це різноманітні онлайн-проекти, які ми ведемо, організація різноманітних заходів, святкувань. Тобто все це ми розповідали, яким чином ми це проводимо, організуємо, про нашу співпрацю з колишнім Міністерством інформполітики по забезпеченню патріотичної літератури школярів і всіх бажаючих. Тому саме про такі моменти ми якраз ділилися досвідом, розповідали про виставкові проекти, які ми самі створили. І от одну з таких проектів, називається ця виставка «Війна РФ проти України», ми передали на експонування саме у Краматорський музей. Це банерна мобільна виставка. І потім, після Краматорська, вона буде подорожувати по Слов'янську, Маріуполь, Дружківка, Константинівка, тобто всі ті музеї, які нас відвідали. От саме воркшоп називався «Сучасний досвід роботи музею». От саме головне, як на мене, ось саме передати ось ці всі сучасні можливості, які можуть бути втілені і в тому музею. Оскільки ваш музей, я можу назвати, дійсно він успішний. За кілька років він став дійсно дуже, дуже важливим і, так би мовити, втілився так у Дніпро. І не можна уявити навіть Дніпро без нього. От в чому саме сучасність, що повинно бути такого, щоб музей був дійсно сучасним і цікавим саме зараз? Ну, по-перше, при створенні музею головними ідеологами і художником Віктором Гукайлом була, власне, така концепція відійти від
стандартного такого нашого поняття музей, що це просто вітрина, якісь папери. Треба було показати людину, показати саме громадянський подвиг. І в нас досить нестандартна по музейним міркам експозиція. По-друге, це показати технічні такі моменти, це кінозала, це, безперечно, родзинка нашого музею, унікальний панорамний фільм. І те, що навіть ті, хто не можуть прийти відвідати наш музей, вони можуть переглянути фільм або на Ютубі, або використовуючи окуляри віртуальної реальності. Це ми також на воркшопі демонстрували і показували, що є і така можливість. Так, згодна. От саме кінозала і ось цей формат панорамної, там, показу панорамних фільмів, от він дійсно вражає. І я впевнена, що саме це вразить тих школярів, тих дітлахів, навіть дорослих і іноземців, які прийдуть саме до вашого музею. І це саме те, що запам'ятовується і дає таку емоцію. Як взагалі створювалася ця кінозала? І, може, розкажете історію цього? Автором фільму є Наталія Хазан, волонтер, а режисером Євген Титаренко. Ідея вона виникла саме також у 16-му році. Було таке бажання саме створити унікальну кінозалу з таким ефектом сприйняття, коли кожна стіна, вона по суті є екраном, там спрямований звук і мета, аби показати все те, що відбувалося на сході, так би мовити, максимально занурити відвідувача в цю атмосферу. Фільми за жанром є художньо-документальним, тобто частина відео – це документальний масив, те, що там було знято військовими в зоні бойових дій, медиками під час евакуації і так далі. А частина художня. І в такому жанрі цей фільм є унікальним. В жодному іншому музеї чи в жодному іншому кінотеатрі такого немає. Згодна з вами. Зараз лише один фільм у вас є той, який можна демонструвати в форматі панорамно. У нас їх декілька. Один – це «Дніпро форпост» Наталія Хазана і Євгена Титаренко. Є ще його англомовна версія. Вона надзвичайно важлива, тому що кількість не просто делегацій, а взагалі кількість іноземців, які нас відвідують, вона дуже висока. І тому спеціально для них фільм був не просто перекладений, а знята інша версія, яка має дещо інші меседжі. Тому що іноземці, вони досить часто, вони не розуміють, що відбувається в Україні. Їм треба інакше це пояснювати. Їм треба більш детальніше пояснити. Так, інакше вони навіть сприймають. І ще в нас є фільм «Дніпро у війні», автор, київський волонтер Наталія Наумова-Рейнт. І також ми демонструємо фільм «Дніпровський регіон» Наталії Хазан. Всі вони є панорамними. Якщо люди захочуть прийти і подивитись цей фільм, це можна зробити у будь-який час? Чи є якийсь графік показів фільмів? Графіку як варто домовлятись? Не існує. Ми просто працюємо під замовлені екскурсії або коли є бажаючі. В будь-який день його можна переглянути, окрім понеділка. Будь-яка кількість людей, тобто якщо двоє прийдуть і захочуть переглянути, навіть одна людина, так, звісно, без проблем. Я знаю, що у вашому музеї зараз відбувається 3 виставки, так, нових. Розкажіть, будь ласка, це одна, перша виставка, це «Сильні духом». «Мами», вона розпочалася 7 серпня музею, то це фотовиставка, так? Про неї і скільки вона буде ще в музеї? Вона триватиме один місяць, потім вона помандрує до міста Сєвєродонецьк. Це такий фотопроект, координатор Наталія Дубчак, вона є якраз і однією з мам, які зображені на цих світлинах. Цей проєкт був ініційований Департаментом військового капеланства Української греко-католицької церкви. І мета була саме показати жінок, які після втрати своїх синів, вони не здалися, а вони знайшли собі сили жити далі і стали прикладом для інших. Дуже багато із цих мам, вони очолюють громадські організації, вони займаються волонтерством, вони займаються такою саме роботою, яка покликана розповісти про цю війну, координатори різноманітних таких проєктів, і щоб саме показати, що це не лише біль і неймовірна втрата, а показати, що саме вони мають силу жити далі.
Виставка з це виставка фоторобіт, так. Фотографії саме цих мам, так? Чи там 12 самі? Мам, вони зображені в такому традиційному українському вбранні, в головних уборах, і саме показати красу української жінки. І силу, мабуть. І силу, так. Друга виставка – це капсули. Так. Що це за виставка? Вона у нас експонується в історичному музеї Яворницького. Вона йде поряд із виставкою «Різцем народжені думки». Це один великий проект, який складається з двох виставок. Виставка «Капсули» – це дерев'яні роботи різбяра із Луганської області В'ячеслава Козака. Він до війни, до 14-го року, він відтворював деталі різноманітні французьких галеонів, тобто в нього було таке хобі. Але коли почалась війна, він занурився саме у світ традиційних українських ікон. І, на жаль, всі ікони вивезти неможливо з тимчасово окупованої території Луганської області. Тобто лише одна ікона представлена і інші на фотопанно. І сама мета цієї виставки – це, немов би, діалог. І в цей діалог вступає Андрій Карпенко, чиї роботи з дерева також представлені на цій виставці. Точніше, його і батька. Сам Андрій Карпенко – він підполковник Національної гвардії України, учасник бойових дій на сході України. І от в нього саме одне із його хобі – це різьба по дереву. Там близько 30 різноманітних робіт в різних жанрах. Це і скульптура, і дерев'яні картини. У вас так багато різних історій, от саме про музей. Я так думаю, дуже багато людей приходять, яким треба навіть просто поспілкуватись, поговорити. Так. А ви працюєте також і в залах музею, чи займаєтесь лише науковою роботою? Ні, ми знаходимося і в залах постійно, тому що у нас майже кожного дня приходять ті, хто хоче передати той чи інший експонат, або передати фотографію, або розповісти якусь свою історію. Тому ми знаходимося не просто в кабінетах, в залах, ми також постійно є. От саме коли приходять люди, котрі хочуть розповісти вам історію, як ви документуєте це? І що з себе, як виглядає це документування, так? Куди ви його передаєте чи архівуєте? Формат може бути інтерв'ю, наприклад. Відеозапису, так? Так, фото, відео, там всі ці речі. Для того, щоб ми, наприклад, могли використовувати всю цю інформацію для або заходів різноманітних, або, наприклад, найчастіше, на жаль, для книги пам'яті. Тобто приходять рідні наших загиблих захисників, і ми в форматі такої, можна сказати, біографічної довідки збираємо всю цю інформацію, тому що наш відділ, наш музей, він видав 3 книги пам'яті, 3 видання, починаючи із 18-го року. І саме інформація, вона має бути, звісно, чітко вивірена, і ці речі, звісно, найкраще дізнаватися родини. Ця книга пам'яті, вона лише по Дніпропетровській області, так? Угу. І саме по російсько-українській війні. Так. А що це за книги? Чи можна ви їх побачити у вашому музеї? Чи вони є? В експозиції вони не представлені. Абсолютно весь тираж, який в нас є, ми роздаємо, власне, самим родинам. Це на презентації. А потім вона направляється у районні центри АТО, у районні громадські організації, у школи, де навчався той чи інший наш загиблий захисник. Тобто вона в такому доступі її немає, вона лише направляється по таким місцям. Зрозуміло, але зараз ще розробляється, так мовити, наступна книга. А в цій книзі написані історії або лише біографічні довідки? Вона в форматі саме біографічних довідок, тому що саме цей формат був обраний. На жаль, ми не про всіх можемо розповісти історії. І було прийнято рішення писати найголовніший віх життєвого шляху. Зрозуміло. Дуже часто до вас приїжджають до музею
представники різних країн. От навіть нещодавно був посол Естонії. Яким чином зустрічаєте, про що розповідаєте, як налагоджуєте співробітництво? Так, нас відвідав минулого тижня пан Каїмо Кууск, це надзвичайний і повноважний посол Естонської Республіки. Спілкування пройшло в такій абсолютно невимушеній, дружній атмосфері. В нього було досить багато часу на те, щоб повноцінно прослухати екскурсію, подивитися фільм і поспілкуватися, власне, з нами. Йому надзвичайно була цікава тема АТО, тема війни, того, як вона відображена в нашому музеї. Тому що з Естонською Республікою, також з Литвою, в нас надзвичайно такі тісні, дружні відносини. Це і підтримка поранених військовослужбовців, реабілітація і оздоровлення дітей-учасників бойових дій. Це все на обласному рівні вже не один рік. Що найбільше вражує в вашому музеї саме іноземців? Напевно, це той емоційний ефект, який справляє наш кінозал. Тому що не було ще жодної людини, яка вийшла байдуже звідти, яку не зворушив фільм і ті меседжі, які він розповідає. І, звісно, це зала пам'яті, тому що дуже багато хто просто не розуміє масштабів того, що відбувається на Сході. І коли вони бачать три стіни, повністю заповнені фотографіями наших загиблих захисників, то вони розуміють, що там іде війна. Іде не один рік. І саме ось таких масштабів. Так. На жаль, багато людей не розуміє дійсно масштабів того, що відбувається. І зараз продовжує відбуватися, на жаль. Як ви комунікуєте і саме з нашою владою, з Дніпропетровською? Хто вас підтримує найбільше саме? Ну, у нас, в принципі, багато друзів із міською владою, з обласною. Тобто, напевне, найбільше ми спілкуємося з центром допомоги АТО при облдержадміністрації і разом втілюємо в життя деякі проекти. Розкажіть тоді про плани, що планується в музеї найближчим часом, або до чого готуєтесь найбільше? Найближчим часом це 24 серпня, відзначення Дня Незалежності, це надзвичайно важливий захід саме для нашого музею. І 29 серпня це і День пам'яті за загиблими, і водночас ми пам'ятаємо Іловайськ. Тому саме ці два заходи в наших найближчих планах. Ми плануємо провести не просто вшанування загиблих, плануємо ще підготувати фільм для показу на нашому вуличному лекторії і саме відзначити День Незалежності. Карантин як вплинув на роботу вашого музею? І як тепер проводяться заходи? От я так розумію, що деякі заходи, які можливо перенести на вулицю, то їх переносять, звісно. Так. Розкажіть, так. Карантин дуже суттєво вплинув, тому що перші, напевно, 2-3 місяці нам довелося працювати тільки онлайн. І ми започаткували ряд онлайн-проєктів. Це знайомство із виставками, які на той час, тільки вони в березні відкрилися, і відвідувачі не могли їх бачити. Тому було запроваджено ряд таких онлайн-виставкових проєктів. Один з найбільш таких успішних – це саме виставка «На нулі» командира снайперської групи полку «Азов» Романа Романенка. Він загинув 10 серпня 2019 року, і поки він був на нулі, на передовій, він зробив серію фоторобіт. І якраз ці роботи, вони представлені в нашій експозиції. І одна з наших співробітниць, письменниця та волонтер Ганна Тирянік, вона доповнила ці світлини власними текстами, які описують, немовби, те, що відбувається на цих світлинах. Тексти, вони надзвичайно зворушливі, емоційні, чесні. І саме це, зараз також цей проект триває на нашій сторінці «Перший музей АТО». Так, я згодна, тому що я теж бачила ці світлини і ці тексти, дійсно, вони такі чуттєві і життєві. Дякую вам дуже за розмову, бажаю успіху в реалізації ваших проєктів. Дякую. І думаю, що ви до нас ще прийдете і розкажете про нове в музеї АТО.
А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!